чи виконають парламентарі обіцянку. Сергія Стерненка виправдали за статтею про розбій. За нею йому загрожувало до 7 років в'язниці. Водночас суд залишив Стерненка винним у справах про незаконне поводження зі зброєю та викрадення людини. У підсумку отримав він 1 рік умовно. Прем'єр Шмигаль заявив про початок відновлення української економіки. Каже, промисловість розвивається, а зарплати зростають. Чи відчули на собі позитивні зміни українці? Хочу почути від вас в нашому ефірі. Моє ім'я Василь Голованов, і я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олеже Валерійовичу, добрий вечір. Вітаю, друже. Дякую, що з нами сьогодні. Дякую, що запрошуєте. Традиційне, Олег Валерійович, запитання. Що останнім часом вас здивувало, приємно або неприємно, про що думає Олег Ляшко? Сьогодні 3 роки, як помер Любомир Гузар, предстоятель Української греко-католицької церкви. Я пам'ятаю один з останніх виступів у парламенті, він уже важко ходив, важко говорив. Це була така дуже авторитетна людина і моральна. Знаю одну історію, мені розказували. Колись йому подарили дуже дорогу машину, якусь круту. Він продав машину, гроші віддав на церкву, а собі купив якусь там простеньку. От хочеться, щоб таких людей було більше. Да, давайте згадаємо добрим словом. І ще раз я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучитися до нашого ефіру, стати головним героєм нашого ефіру, поставити запитання Олегу Валерійовичу або висловити свою думку. Я певен, що вам є що сказати про те, що відбувається в країні, в нашій або в сусідніх, або не в сусідніх. Телефонуйте або пишіть, будь ласка, кол-центр працює, месенджери працюють, і ми розпочинаємо. Знову до роботи. Народні депутати повертаються під купол Верховної Ради. Зокрема, на порядку денному низка соціальних законопроєктів. Це створення передумов для підвищення прожиткового мінімуму, захист прав працівників, надання пільг окремим категоріям громадян тощо. Також на годину запитань до уряду в п'ятницю депутати просять запросити міністра соціальної політики Марину Лазебну. Мовляв, в нинішніх умовах чиновниця має частіше звітувати про роботу. Ми хотіли би запросити Марину Володимирівну Лазебну, міністра соціальної політики, і в контексті Дня захисту дітей, щоб вона прозвітувала про ті моменти, які відбуваються в цій сфері. І взагалі, я думаю, є багато питань і щодо пенсійної реформи, і щодо субсидій. Ну, такий міністр точно має частіше бувати в Верховній Раді. Тим часом народні депутати працюють над зниженням цін на соціальні продукти. Відповідний законопроект з'явився на сайті Верховної Ради ще 2 тижні тому, однак поки до порядку денного його не включають. До переліку соціально значущих внесли хліб, яйця, молоко, макарони, макаронні вироби вітчизняного виробництва, курятину, муку, цукор та крупу гречану. Здешевити їх хочуть завдяки змінам у податковий кодекс, зокрема, зменшити ставку ПДВ на ці продукти з 20 до 14%. Нагадаю, з початку року в ціні суттєво зросли продукти харчування, особливо здорожчали олія, гречка та яйця. Олег Валерійович, ну, наш глядач зараз почув приємну новину. Держава буде піклуватися про українця і знизить ціни на значущі соціальні товари. А наш глядач, що думаєте з цього приводу? Що я думаю з цього приводу, що наш глядач ці обіцянки останні років 30 чує. Там знизять, там піднімуть, там поможуть, тільки немає нічого ніде. Оці всі казки, що там знизять продукти, як їх можна знизити ціни на продукти, коли вивозять все з України? Минулого року 60 мільйонів тонн зерна вивезли. То, що знизить. Он в Ірєвському минулого року знизили ПДВ. Було 20%, зробили 14%. А олія, на якій він заробляє, подорожчала в 2 рази. Тобто податки знижують, але це ж не значить, не людям вже знижують податки. 2 мільйони людей в Україні получають мінімальну зарплату. Їм хто-небудь податок прибрав з мінімальної зарплати? Ні. Податок знизили олігарху в Ірєвському, щоб його група голосувала так, як треба владі. Але ціни на продукти не знизилися. Для того, щоб ціни знижувалися, як і на ліки, отам
колишній санлікар, зараз міністр Ляшко, мій однофамілець, розказує, що вони якось там знизять ціни на ліки. Як ви їх знизите? Ви завозите 90% ліків в Україні, це імпортні. Вони купуються за валюту, за долари. І ціни залежать від курсу гривні до долара. Якби ви більше свого продавали, конкуренція більша була, те саме з продуктами. От тільки за рахунок цього можна знизити, коли буде переізбиток на ринку, коли дефіциту не буде, і коли це будуть наші українські продукції. А все це, що там реєструють, якби можна було одним законопроектом там ціни знизити, зарплати підняти, економіку відновити, та давно б уже прийняли ці законопроекти. Так воно не працює. Це все обман. Обман дурять людей. А економіка ж зовсім по-іншому працює в усьому світі. Запитання перше від Сергія з Кривого Рогу, який пише: Олег Валерійович, вітаю вас та вашу молоду родину. Чи ви справді вірите про зниження цін на продукти, відповіли вже, та яке ваше ставлення до Лукашенка? Сергію, вітаю ваше місто з Днем міста якогось було у неділю, вчора, День Кривого Рогу. Разом з Києвом. І з Києвом, і Олександрія на Кіровоградщині теж відзначала. І багато інших славних місць, так що я їх всіх вітаю. Ставлення до Лукашенка, ну, яке може бути ставлення після всього того, що вони наробили? Раніше було нормальне, тому що я вважаю, що економічна політика, яку проводив Лукашенко, ну, вона в інтересах Білорусі і їхніх виробників. Подивіться, скільки в Україні всього білоруського продається. Вони ж валюту заробляють. Отак ми повинні продавати свою продукцію по всьому світу. Валюту приводить в Україну, в Кривому Розі, щоб були робочі місця і по всій Україні. Але зараз, після того, коли то вони літаки захоплюють, то вони людей вбивають, то вони демонстрації розганяють, ну, влада не варта того, щоб отак боротися проти власного народу. Тому Лукашенко перетворюється на Каддафі, я вважаю. Що думаєте з приводу закриття авіасполучення з Білорусі? Ну, правильно зробили. А чого туди літати? Щоб посадили літак? Хто хоче долетіти в один кінець у Лефортово, московську тюрму, ну, хай літають. Я, наприклад, точно знаю, що якби я летів десь в літаку через Білорусію чи через Росію, посадили б так само літак і мене б арештували. Тому що я в Росії в розшуку знаходжусь із 14 року по сфальсифікованій справі. Тому не треба там літати, бо мене взагалі дивує, коли атошники колишні їдуть у Росію на заробітки, потім їх там пов'язали. ФСБ ж не дремле, вони ж всіх відстежують, всіх моніторять, за всіма дивляться. Потім боремося за визволення політв'язнів. Так половина з них туди самі поїхали в Росію. Для чого ж їхати, якщо ти розумієш, що тебе можуть пов'язати і в тюрму посадити. І потім весь світ має боротися за твоє звільнення. Щодо закриття сполучення, правильно, але недостатньо. От дивіться, приймає уряд рішення припинити сполучення. Та Україна півтора чи два роки купувала в Білорусі, а фактично в Росії, електрику. Тобто фактично фінансували режим Лукашенка. Ми в цій студії з вами 100 разів про це говорили. 100 разів. В кожному ефірі я казав, що це злочин. Почитайте, що тепер Кулєба розказує, міністр закордонних справ, минулого тижня на якійсь програмі. Розказує, що, мовляв, заборонили цей імпорт, бо це важливо, це енергетична безпека країни. А де ти був півтора роки? Ти міністр закордонних справ. Ти не знав, що це енергетична безпека країни? Проснулися, протерли очі, побачили, коли ми півтора роки про це говоримо. А для чого ви дозволяли цей імпорт? І це не тільки енергетика, а тут що не візьми. Тобто, коли ти купуєш імпорт, ти вбиваєш своє виробництво, коли ти тим більше маєш можливість робити в Україні. Чи зараз вони хочуть дозволити вивезення необробленого лісу з України, щоб кредит отримати? Ну, який дурак бере взагалі на себе такі зобов'язання? Ну, вивезти необроблений ліс – це вбити свою деревообробку, вбити робочі місця, залишити людей без роботи. Як будь-хто може брати на себе, взагалі подумати про те, щоб брати на себе такі зобов'язання? А наші ж беруть? За
Запитання від телеглядачів. Говорять, що знижують ціну на молоко. Мало віриться, навіть якщо і так у магазині впаде ціна на 50 копійок, а селянам ціну на молоко знижують на пару гривень. Як жити селянам? Дивіться, ніхто нічого не знизить. Не треба вестись на всю цю дурню. Коли розказують, що вони будуть знижувати ціни, свіже придання довіряться з трудом. У мене інший підхід. І радикальна партія завжди за це бореться. За підвищення доходів людей. Щоб зарплати нормальні були, щоб пенсії нормальні були. Щоб не ждали подачки, субсидії. Чи коли там знизять ціну на молоко. Життя пройде, поки знизять ціну. Хто перший постраждає, так це селяни, які і так нічого не отримають. А потім під приводом зниження цін у них взагалі за 3 копійки забиратимуть молоко. Перекупник не своє не втратить, не переживайте за них. Трейдери, глитаї, спекулянти, вони від заробітків не відмовляться. І в продовження запитання від Тетяни. А селяни будуть крайніми. Доброго вечора, пане Олеже. Скажіть, як нам вижити в селі, коли газ так здорожчає і молодь зовсім без роботи? Де брати кошти на все, як ціна на молоко впала теж? Вижити в селі можна тільки по одному. Коли в селі буде корова, коли в селі буде корівник, коли в людей буде робота. А сьогодні приїжджаєш в любе село, там, де були випаси, розорали аж до річки, а потім труять хімікатами і річку отруюють. Візьміть любе село, там уже нема куди корів. Навіть якщо вернути корову, от моя політика радикальної партії – вернути корову в село. Тому що без корови нема села, а без села нема України. Тому, якщо ми хочемо, щоб Україна була щаслива, треба починати з корови. Вернути корову в село, дати людям роботу і невеличкий заробіток. Селяни ж люди скромні, їм багато не треба. Вони мільйони не гребли ніколи і не мріють про те, щоб гребти мільйони. Їм треба елементарне, якась копійчина, щоб дитину прогодувати. Нормальна ціна на молоко. Бачите, що людей в селі хвилює? Нормальна ціна на городину. А взамін що пропонують? Підвищення податків. Подивіться, той податковий законопроект, який вноситься до парламенту. Там головні, хто постраждає, це селяни. Вводять так зване мінімальне податкове навантаження. Тобто людина із свого роду продала там цибулину, капустину, 20% повинна буде заплатити податок. От вам і вся підтримка села. Податки нові вводять і розказують про підтримку села. Тому вижити можна тільки по одному. Припинити торгувати землею, припинити торгувати сировиною, відновлювати виробництво в селі і давати людям роботу. І все. І плюс, ото пусті хати стоять по селах, безплатно віддати, щоб хто хоче переоформили, жили, заїхали, вікна повставляли в тих хатах, кришу вернули, бо все там порозтрощували. Бо сьогодні переоформить хату дорожче, ніж вона стоїть. І таким чином багато людей з міста хочуть переїхати в село. Хай приїжджають. Денис просить передати вам. Добрий вечір, Денис, 16 років. В нас в селі немає череди. 10 корів, ціни впали на молоко. 4 гривні за літр. Всі майже здали. Скажіть дякую. Денис, дякую, друже. Кіровоградська область. Я, до речі, був минулого тижня на Кіровоградщині. У Знам'янці, в училищі залізничному, і заїжджав. Пам'ятаєте історія, коли один ідіот від партії влади, бабуся, яка подзвонила на ефір, сказав і попитала, як мені платити за комуналку, так він сказав, продайте собаку і заплатіть за комуналку. Брагар. Брагар – це той дурак, який дає депутат, такі поради. Да. Та то не депутат, то урод з депутатським значком, причому незаслужено. А бабуся ця, я до неї заїжджав минулого тижня. Звати її Любов Павлівна, як мою маму. І, до речі, років стільки, як моїй мамі. Моїй мамі 68, і цій Любов Павлівні село Аджамка називається, кілометрів за 40 від Кропивницького. От я до цієї Любов Павлівни заїхав. На жаль, у лютому помер її чоловік. Інфаркт. А через 9 днів після смерті чоловіка і собака та померла, яку казали продати. Вона зараз завела, правда, нову, там маленьку таку, не хватить. Якщо продати, то й на куб газу не хватить з тими цінами, що є.
І я з великим задоволенням цією бабусею поспілкувався. А там є ще одна проблема. Значить, вона жила із цим чоловіком, який помер. Ну, вони не розписані були. Вона там років 27 чи 30 років жила із цим чоловіком. І померла, і тепер діти переоформляють хату. І фактично їй немає де жити. То я звертаюся до дітей цього чоловіка, який помер, да? Тим більше там така хата, що доброго слова не стоїть. Я хочу сказати вам, друзі, діти цього чоловіка, да? Ця людина, Любов Павлівна, з вашим батьком прожила майже 30 років. Їй 68 років, дай Бог, щоб вона ще багато жила, ну Бог її знає, скільки їй ще жити. Не треба її на вулицю виганяти. Хай вона доживає свою віку в тій хаті, з собою на той світ хату не забере, буде вам та хата після її, як кажуть, потім. А сьогодні проявіть повагу до цієї жіночки, до пам'яті свого батька, і нехай вона доживає в тій хаті. І я вважаю, що це дуже важливо. У 70 років людину на вулицю фактично виганяти. Неправильно. Да. Люди, залишайтесь людьми, будь ласка. Крокуємо до наступної теми. Майже 1,5 мільйона гривень штрафу або ув'язнення до 10 років. Цього тижня на порядку денному також важливі фінансово-економічні законопроекти. Зокрема, документ президента про криміналізацію контрабанди. Ним встановлюватимуться нові штрафи або ж кримінальна відповідальність за контрабанду товарів. Щонайменше, контрабандисти платитимуть 170 тисяч гривень і аж до кримінальної відповідальності. Також депутати розглянуть законопроект про страхування, документ про аграрні розписки, а також вдосконалення системи оскарження держзакупівель. Ще один документ в порядку денному – амністія капіталу. Він дозволить неплатникам податків відкрити свої справжні статки та доходи і при цьому не понести покарання. Основною метою є детінізація економіки шляхом декларування активів. Ну, тема дійсно важлива, тому що економіка знаходиться в тіні за різними оцінками, там від 30% і хтось каже аж до половини, хоча там те саме МВФ говорить, там хоча б про 45%. Що робити, Олег Валерійович, для того, щоб бізнес виходив з тіні? Тому що ну, лише так ми, напевно, зможемо підживлювати нашу казну за рахунок збільшення доходів від податків при виході з тіні. А ви вважаєте, що амністія виведе економіку з тіні? Чи амністія – це причина, що економіка в тіні? Ні, але ви, воно все кажете? Одно пов'язано. Не... Дивіться, я вивчав світовий досвід, немає прикладів цих амністій успішних. Насправді економіка тіні українська не через капітали в тіні з однієї причини. Тому що при владі рекетьори, мінти, прокурори, СБУшники, райадміністрації, суди – це ж все банда. І податкова система, яка міняється по 20 разів на день. Що людина планує одне, а вранці встає, читає повідомлення, що там помінявся закон податковий. Хоча відповідно до податкового кодексу будь-які зміни повинні бути передбачувані. Ці зміни повинні набувати чинності з нового податкового періоду, тобто як мінімум з нового року. А у нас бах-трах, комусь там захотілося залізти в карман, за 2 дні прийняли зміни, ввели через 3 дні нове податкове законодавство. Хто за ним устигне? Людина планує, кредити якісь збере, ще щось робить. Як вона може за цим встигнути? От чому економіка в тіні? Тому що банда при владі. І нестабільне податкове законодавство. І ніяка інвестняння не поможе. Якщо будуть податки міняти через день, і якщо будуть займатися рекетом. Тому амністія капіталів не легалізує економіку. Економіку легалізує одне – це передбачуваність, це прозорість, це конкуренція, це прозорі чесні правила і справедливий суд. А амністія треба. Для легалізації грошей, щоб скупити землю. От для чого їм треба амністія. Більше того, коли кажуть, що от ви легалізуєте гроші, і вам ніхто нічого не зробить, не скаже. Ну, це неправда. Тому що там залишають лазейку, що за відмивання коштів буде кримінальна відповідальність. Тобто, умовно кажучи, завтра ви чи ваша мама йде, 1 мільйон доларів поклали, сказали, що ось ми
ухилялися від оподаткування, ось заробили мільйон доларів, от ми повірили нашій рідній державі, принесли ці гроші, поклали в банк. Як тільки ви вилізли на світло, показали, що далі буде, приходить до вас рекетьор в мінтовському мундірі і каже: так, дорогий Василь і ваша мама, ви бабки відмиваєте, ви наркотою торгували, ви там ще чимось займалися. І за відмивання грошей порушує кримінальну справу. І все. І потім ви сидите і думаєте, з мамою говорите: йолки-палки, повірили рідній державі. Повірили закону, винесли істинні гроші, а нам по голові зразу раз і дали. Тому не спрацює ця амністія, не дасть вона того ефекту, на який вони розраховують. Це виключно треба для того, щоб мафіози легалізували свої гроші і потім за ці гроші будуть купляти українську землю. Зверніть увагу, коли вони хочуть ввести амністію? З 1 липня. Коли набуває чинності закон ринок земель? З 1 липня. З 1 липня. От легалізують під розпродаж, дерибан землі мільярди, платять під це 5% чи скільки там, коли в банк несуть, 5%. Слухайте, да за 5% вам любий легалізує ці гроші. Олег Валерійович, дуже багато запитань від глядачів. Олег Фастів, 65 років. Чому в нашій країні не саджають справжніх злочинців? Суди просто виправдовують вбивців. Тому що злочинці і керують всім цим. От кажуть, за контрабанду будуть вони розглядати закон про відповідальність контрабанди. Хто займається контрабандою? Ті, хто має з нею боротися, нею займається. І всі це знають. Ті, хто при погонах, ті, хто на кордоні стоять. От я автор закону про заборону вивезення лісу, не обробленого з України. Я вважаю, що це надважливий стратегічний закон, який дозволив Україні відновити деревообробну і меблеву промисловість. Мінімум 100 тисяч людей отримали робочі місця. Кілька мільярдів залучених інвестицій в нове обладнання. Я навіть вложив зараз гроші і купив частку в деревообробному підприємстві. Але контрабанда лісу йде. Чому? Вагонами везуть, вагонами. Скажіть мені, стоять митники, не бачать вагони з контрабандою? Та все вони бачать. Вони з цих вагонів мзду беруть і потім несуть її вверх. Згадайте, в Одесі колись затримали начальницю податкової інспекції. Молода тьолка на довгих ногах. За що її там призначили, непонятно. Но місяць протрималась. Місяць, через місяць уже почала носити в Київ по 50 тисяч доларів. Скажіть мені, де вона бере ці 50 тисяч доларів, щоб носити по кабінетах? І так з кожної області, з кожного району. Посчитайте, який обсяг кеша йде. Мільярди. А потім нам розказують, нема грошей на пенсії, на зарплати, на то, на сьо. Звісно, нема. Вони всі або в офшорах, або в кишенях. Угу. Крокуємо далі, ще багато запитань і важливі теми, тому що ціни на газ знову зростуть, але не для всіх. Постачальники опублікували вартість блакитного палива у червні. У деяких випадках ціна порівняно з такою в травні зросла, залежно від регіону. За один кубометр просять від 7 гривень 99 копійок до 11 гривень 89 копійок. Наприклад, найбільше зростання відбулося на Херсонщині, майже на 1,5 гривні за куб порівняно з травнем. Водночас ті, хто перейшов на базовий річний тариф, суттєвих змін не відчують. Тим часом уряд змінив правила отримання субсидій. Більшості сімей їх перепризначать автоматично, однак за попередніми підрахунками до 3% субсидіантів залишаться без допомоги. Зокрема, тепер під час призначення субсидій будуть особливо враховувати отримані доходи від депозитів, звертатимуть увагу купівлі іноземної валюти та наявність банківських депозитів тощо. Програма субсидій стартувала в 2014 році. У перший рік на допомогу з оплати комунальних послуг спрямували близько 7 мільярдів гривень. Далі з кожним роком сума лише зростала і 2018-го сягнула майже 73 мільярди. Надалі три роки поспіль на субсидії з бюджету виділяли все менше коштів. Цьогоріч запланували 35 мільярдів гривень. Я думаю, наш глядач зацікавився по всіх пунктах і важливо ваш коментар. Але як можна рахувати валюту, куплену людиною, якщо вона робить в кіоску, а не, наприклад, в банку там зі своєї картки? Якщо просто за готівкові ти прийшов, купив собі 100 доларів, як це можна порахувати? Це ж зрозуміло, для чого робиться, щоб просто не платити
субсидій. Ви ще раз зверніть увагу на ту картинку, яку ви показали. Ми можемо показати ще раз. От давайте покажіть, будь ласка, разом обговоримо. Давайте нас з Олегом Валерійовичем в маленьке віконце і графіку, інфографіку в велике вікно. Мене можна взагалі не показувати. Графіку більшу дайте. Нас же дивляться люди і пенсійного віку. Що їм на Ляшка давайте, дивиться? Великий екран. Ляшка вони і так знають. Картинку дайте. Зверніть увагу. Обсяг субсидій найбільший 17-18 рік. 73 мільярди гривень. У 21-му році в два рази менше – 35 мільярдів гривень. Але ж ціни, коли ви подивитесь на рахунки в комуналці, вони ж меншими в два рази не стали, порівняно з 18-м роком. Вони ж навпаки в два рази більші стали. Тобто, от логічно, да? Ціни в два рази виросли, субсидії в два рази менші, зарплати ж пенсії більшими не стали. Тобто, насправді, все це робиться штучно для того, щоб відсіяти людей, навіть ті, які мають право на отримання субсидій. Вигадують, то депозити якісь. Ну, от бабуся стояла все життя раком на городі, продавала ту нещасну картоплю за 3 копійки, молоко доїла своїми перепаними руками корову, да? Щоб на чорний день зібрати собі 20-30 тисяч гривень на смерть. Щоб коли помре, щоб діти не свої гроші несли, а щоб за ці зібрані на чорний день її поховали. Тепер цій бабусі не можна субсидію. Грабітелі, да грабітелі вночі залазять, а ці серед білого дня зібрались на засіданні уряду і забрали в цієї бабусі субсидію. Чи, наприклад, вводять податки, бабуся стоїть на городі, цибулину, картоплину, щоб продати, тепер вона повинна заплатити 20% податків. Тому що вони своїми корупційними доходами ділитися не хочуть. Так залазять у кишеню до бабусі, до дідуся, до багатодітної сім'ї. Півтора роки тому забрали в маму диначок допомогу по догляду за дитиною. І ніхто цієї допомоги не вернув. Те саме і з субсидіями. Зараз корона-корона, людей погнали в відділи забезпечення оформлювати повторно ці субсидії. Для чого? Коли у вас всі бази, всі інструменти, податкова, пенсійний фонд, соціальні відділи, у вас і все на світі для того, щоб між собою з'ясувати і не дергати людину автоматом, подивитися, підлягає вона, не підлягає, має право на субсидію чи ні, і оформити її субсидію. Для чого ви пенсіонера 80 років вже не те під час корони у відділ? Для чого ви залазите до людини в кишеню? А все робиться з однієї причини. Доходи бюджету малі. Всі ж хочуть украсти з бюджету, то хто страждає? В першу чергу страждають ті, хто не може себе захистити. Одинокі люди, яким придумують всякі нові причини, щоб не дати субсидію. Тому я вважаю, що відповідь дуже проста. Хто має право на отримання субсидії? Будь-яка сім'я, яка за комуналку платить більше, ніж 10% свого доходу. Отакий алгоритм має бути субсидії, нарахування. Тобто, будь-яка сім'я в Україні 10% свого доходу платить за комуналку. Все, що вище 10% покривати за рахунок субсидій. Крапка. І я думаю, що це і справедливо, тому що ти не можеш все платити за комуналку. Безумовно. Олег, село Вепри, 63 роки. Мешканець села. В мене у погребі лежить 200 кілограм картоплі. Багато консервації. Але я це буду викидати, тому що не купують. Зато на базарі ізраїльська картопля на ура продається. Чому так? Та, тому що перетворили в прохідний двір країну. Завозять, чорт знає що, за взятки. От картопля, тьоска розказує, що картоплю імпортно завозять. Минулому чи позаминулому році в Україні завезли 3 мільйони тонн картоплі з Нідерландів. Технічної картоплі. Корона там грохнула, коли прийшла. Позакривалися Макдональдси, оці заклади. Так вони цю картоплю, щоб вона не пропадала, вони привезли нам в Україну. Тобто ще й валюту заробили і годують нас як свинею технічною картоплею. Людина, яка виростила найкращу українську картоплю, значить, треба пояснити, що таке, я не знаю, що значить технічна картопля. Технічна картопля – це те, он, чим вас травлять у Макдональдсах. Там же, ну, візьміть її на хіманаліз, перевірте, чим годують людей. Назва м'ясо, назва картопля, а в реальності це все технічні культури. Нормальній людині їсти того не можна. Так от, коли закрили ці заклади громадського харчування через карантин, то цю картоплю привезли до нас. Її свиням не можна годувати, не те, що людям. Ніхто нічого не перевіряв, аналізи ніякі не брали, взятку дали, завезли.
І продали тут, де вони її продавали, по мережах торгових і так далі. Людина, наш селянин, своє продати не може, бо попробуй попади у ці торгові мережі. Раніше за год контори були, приїхали додому, забрали, гроші заплатили і все. От так само сьогодні треба зробити, відновити кооперацію, за год контори, податкові дати ці пільги для сільгоспкооперативів, щоб люди в селі об'єдналися, зібрали ту картоплю, здали десь в магазин, заробили. От така має бути політика підтримки власних людей, селян, виробників. Пане Олеже, запрошуємо вас в наше село. Ви були в Тарасівці, але в Губівку не заїхали. Чекаємо на вас. Добре, Губівка, приїдемо. Ніна, Одещина, 61 рік. Прописані два сина, живу з чоловіком-пенсіонером. Не дають субсидію. Отримуємо мінімальну пенсію 1769 гривень. Індексацію не зробили. Написала людина, звідки Ніна ця? Ніна, Одещина. Одещина. Пані Ніна, ви напишіть конкретніше свою адресу, попробуємо, звернемося до цих відділів, де нараховують субсидію, щоб ще раз подивилися і розібратися, чого не нарахували, спробуємо якимось чином вам допомогти. Наша партія хоч і не в парламенті, але людей ми намагаємося захищати. Так, теж наш, я так розумію, глядач молодий, не пише, скільки років, Артем, каже, мене звати Артем, Одеська область, місто Ананів. Моя мама колись отримувала 2000 гривень, двоє дітей, тепер 0 гривень. За що нам жить? Ну, оце я, Артем, і добиваю, щоб вони відновили виплати по мамам, по догляду за дітьми, щоб не економили на дітях і на мамах. Да, на цьому економити не можна, це точно. Крокуємо далі, пишіть або телефонуйте в кол-центр. Пані Ніна з Одещини, да, залиште ваші координати, ми віддамо Олегу Валерійовичу. А наступна наша тема така. Щонайменше 13 тисяч гривень на місяць у Кабміні анонсували підвищення заробітної плати вчителям на 30%. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що мета уряду – прирівняти мінімальну заробітну плату педагогів до середньої зарплати по країні. Тоді вчителі почнуть отримувати не менше 13 тисяч гривень на місяць, почуємо прем'єра. Цього року ми збільшимо заробітні плати вчителів на 30%, але, звичайно, наша мета – це не менше, ніж середня заробітна плата по країні, має бути, скажімо, мінімальний базис для вчителів, для освітян. Нагадаю, що освітянам вже підняли зарплати на 20% у січні цього року. Так, молодий вчитель наразі отримує 4900 гривень, а педагог вищої категорії – майже 6,5 тисяч. Водночас, за даними Держстату, середня заробітна плата працівників освітньої сфери у квітні склала 10 859 гривень. До речі, якщо ви працюєте в сфері освіти, дивитесь нас зараз, напишіть або зателефонуйте, скільки ваша заробітна платня. Можете анонімно, можете просто там місто вказати, без закладів освіти. Нам просто цікаво ось так поміряти температуру по країні, зрозуміти, де які заробітні плати, і чи дійсно там вам індексували, підвищили зарплати, і чи чекаєте ви, і скільки взагалі ви вважаєте правильно платити освітянам. Будь ласка, напишіть нам. Олег Валерійович, скільки мають отримувати вчителі і викладачі різних ступенів? Мають отримувати стільки, щоб не побиратися. І вчителі, і медики, і військові, і будь-яка людина в Україні. Двірник нічим не гірше, ні вчителя, ні медика. Чи вахтер, чи кондуктор тролейбуса, чи вихователька в дитячому садку, чи сільська трудівниця. Кожна людина в Україні повинна отримувати нормальну зарплату. Оце запорука розвитку країни і перемоги над бідністю. Чи здатна це зробити ця влада? Ні. Оце ви цитуєте цього прем'єр-міністра. Ну, це взагалі, я в ньому як розчарувався. Я, звісно, не був очарований ньому, чим там очаровуватися. Але я розчарувався в тому плані, наскільки він не самостійний, не суб'єктний. Людина, яка обіймає посаду прем'єр-міністра, пусте місце. І в мене для цього є всі підстави так говорити. Ну от дивіться, я був би прем'єр-міністром. І, очевидно, колись буду.
Парламент приймає рішення і запускають в Україну російсько-білоруську електрику. Я, як прем'єр-міністр, розумію, що це вороже рішення проти України, проти економіки, що в результаті цього рішення сотні тисяч людей, енергетиків, шахтарів, суміжних підприємств втратять роботу, зарплату. Я втрачу доходи до бюджету, мені нічим буде виплачувати пенсії пенсіонерам і зарплати вчителям, лікарям, іншим бюджетникам. Що як прем'єр-міністр має зробити? Публічно вийти, заявити свою незгоду з цим рішенням, переконати президента не підписувати цей закон, або прийти до парламенту і сказати, що ви приймаєте рішення, які вбивають українську енергетичну незалежність. І я, як прем'єр-міністр, закликаю вас не приймати цього рішення. Зробив це прем'єр-міністр Шмигаль? Ні. Він півтора року набрав рота води, мовчав, нічого не робили. 2 мільярди гривень вивели з України, віддали білорусам, росіянам, добили українську енергетику, забрали сотні тисяч робочих місць людей. А тепер вони роблять вигляд, що вони щось там рятують. От на цьому, лише на одному прикладі, а таких прикладів я можу багато навести. Оце вам демонстрація, який це прем'єр-міністр. Це не прем'єр-міністр, це пародія на прем'єр-міністра. Це пусте місце, це людина, яка не має ні власної точки зору, ні власної позиції, ні здатності її відстоювати і захищати. Чи можна цього прем'єр-міністра порівняти із Черчиллем, із Меркель, ну канцлер, це фактично прем'єр-міністр. Та навіть із нашими українськими прем'єрами. Яценюком. Я точно знаю, що Арсеній, коли був прем'єр-міністром і чимось не погоджувався із Порошенком, ішов і прямо йому про це казав. І не боявся говорити, за що й посаду втратив. А ці заради посади, бачите, країну знищують, економіку добивають, вони мовчать. Головне, щоб остатися при посаді. Ніяка посада не вартує репутації і честі. Можливо, і варто втратити ту посаду, але зберегти честь і гідність. Але точно на своїй посаді робити все для того, щоб Україна була сильнішою. І щоб бідних людей не було в Україні. А вони роблять все навпаки. Вінницька область, СМТ, Томашпіль. Я перепрошую, не знаю, де наголос. Томашпіль. Тетяна нам пише: працювала в школі на декретному місці. Скажіть, будь ласка, що робити мені, якщо пенсіонери ще роблять, а я 30-літня сиджу вдома з двома дітьми і не маю навіть за що купити хліба. Говорили, що пенсіонерам будуть платити тільки щось одне. Натомість вони отримують і зарплату, і пенсію, а я нічого. Як мені отримати роботу? Я за спеціальністю вихователь. Пенсіонери сидять на роботі, а я вдома. Як звати цю жіночку? Тетяна. Таню, дивіться, ну до пенсіонерів теж треба з повагою, тому що люди ж не від доброго життя працюють. Але однозначно, що у Тані повинна бути робота. Вона вихователька. Що зробити, щоб була робота? Дитячі садки відкривати, щоб їй було де працювати. А якщо там на Томашпіль один дитячий садок чи два? То зрозуміло, що ні в неї, ні в інших таких молодих, красивих дівчат роботи не буде. Тому відкривати треба дитячі садки, щоб у кожного була робота і нормальна зарплата. Угу. А то людина, дитина, двоє дітей, а годувати дітей немає чим. Повідомлення я попросив, щоб освітяни написали нам, хто скільки отримає. Руслан – вчитель історії та правознавства, Харківська область. Трудовий стаж 3,5 роки, заробітна плата 7 тисяч гривень, збираюсь звільнятися. А бачите, вішають лапшу на вуха, розказують, 13 тисяч гривень платять. От Руслан і зразу показав, що влада бреше. Ну, давайте почитаємо і наступні повідомлення. А наступні будуть ще гірше. Скільки, а дивіться, наступне іншого характеру. Скільки можна вчителям повишати? Врачам і всім медикам потрібно. Вчителя тільки скидують завдання на комп'ютер дітям. 2 роки нічого не роблять. Хто це нам пише? Написала Віка. Віка. Німецький канцлер Бісмарк колись говорив, хто не фінансує освіту, буде фінансувати тюрми. Тому що коли діти не навчаються, коли в них немає отут, немає майбутнього. Тому
Моя вам порада, коли у вас є діти, ви їм не гроші збирайте. Ділянка, будинок, гроші, їм нічого цього не треба. Інвестуйте в освіту, дайте їм найкращі знання. І вони потім вам подякують. Тому що гроші, які ви їм зберете, там, чи дом, вони можуть профукати, там, програти, проїсти. Дом згоріти може. А знання, якщо ви їм дасте, вони все життя їх будуть годувати. Тому я рекомендую вам змінити своє ставлення до вчителів. Пише нам викладач вищої категорії, 22 роки стаж, 1,5 ставки, класне керівництво, завідування кабінетом, зарплата 12 900, на голій ставці зарплата вчителя вищої категорії трохи більше мінімальної. Пише нам без підпису глядач. Ну от скажіть, як учитель може отримати зарплату трохи вище мінімальної? Що це за вчитель? Угу. Голодний учитель, поганий учитель. Більше того, як вчитель може отримати мінімальну зарплату? Це я говорю, як теж людина, в якої перша освіта педагогічна. Я закінчував, я вважаю, найкращий педагогічний вуз в Україні. Це Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Ми з ним в один день і родились. Він 3 грудня і я 3 грудня. Правда, з різницею 200 років. І викладачі в мене були найкращі. Тому вчитель – це людина покликання, це людина, яка сіє вічне, мудре, корисне. І, безумовно, ця людина не повинна бути голодна. Угу. Так, дякую за активність нашим глядачам. Будемо крокувати далі. Так, ще пишуть. Місто Лубни, заробітна плата 5 тисяч гривень. Я не знаю, ким ви працюєте. Я звертаюся до прем'єр-міністра. Пане прем'єр-міністр, де ви? В небесах чи на грішній землі? В Лубнах 5 тисяч, на Харківщині 7 тисяч звільняються. А ви розказуєте якісь там космічні зарплати. Де вони, ті зарплати? Може, переплутали і своїми зарплатами? Інша трохи тема. Добрий вечір, мене звати Марія, я мама дитини, воджу в сад, місто Ізмаїл. В дитячому садку немає м'яса, оплата за сад тільки підростає, а м'яса немає ні на вечерю, ні на обід, ні на завтрак. Правди немає, добитися нема в кого. Із людей ще й здирають гроші. Мій дідусь працює в школі міста Миколаєва, вчителем математики і інформатики. Стаж 24 роки, зараз заробітна плата 9 тисяч гривень. З так званою премією 9500. Ось таке. Так, незаконно забудови в селі приїжджали з земельної комісії, сусіди вдалі будуються, куди звертатися. З якого села пишуть? Тут без підпису, на жаль. Напишіть нам, будь ласка, Ольга єдине, що тут написано, а де, звідки ви, не зрозуміло. Тому... Олю, напишіть, і я дам доручення нашим представникам радикальної партії в тій області, звідки ви, щоб подивилися і спробували допомогти. Крокуємо далі. Наступна тема. Парламентський комітет рекомендує Верховній Раді відхилити законопроект про накопичувальну пенсію. Проти виступили представники фракції «Батьківщина», групи «Довіра» та деякі «Слуги народу». Одним із авторів документу є народна депутатка від монобільшості Галина Третьякова. Вона й прокоментувала рішення комітету з питань соціальної політики як неостаточне. Мовляв, тепер долю закону про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення вирішуватиме ціла фракція, а не окремий комітет. Мені здається, що у нас п'ятірка «Слуг народу», і, власне, от з цієї п'ятірки трійка зробила опозицію безпосередньо не тільки щодо цього закону, але взагалі працює як опозиція всередині. І тому, на мій погляд, чи буде чи ні накопичувальна система, має вирішувати не маленька кількість народних депутатів, які працюють в Комітеті соціальної політики, а фракція в цілому. Фракція буде вирішувати. Ну, фракція в цілому, парламент в цілому має вирішувати так, але тим не менше, про долю накопичувальної системи. Та до цієї фашистки весь народ повинен бути в опозиції. Ви згадайте, що вона молола. Що діти з бідних сімей неповноцінні. Наводила приклад Сінгапура, що треба стерилізувати жінок, щоб не народжували дітей.
Якби за її логікою, я не повинен був родитися. Тому що моя мама народила мене в 19 років, і я бідний. Вона бідна була. Я вже, слава Богу, не бідний. От як можна? А на фронті хто там? Мільйонери дітей сидять в окопах? Чи депутатів діти сидять там? Тому вона таке меле, що на голову не налазить. А накопичувальна ця, це ж знову, щоб обібрати людей. Пам'ятаєте, колись ці були то трасти МММ, то ще щось було. Чим закінчилося? Тут оці кредитні спілки були. Де вони, ті кредитні спілки? А 200 чи 300 тисяч українців залишились без грошей? Наче в них і ліцензії були, а потім, коли гроші вкрали і зникли, пішли люди до Нацбанку, пішли люди ще кудись. А ті кредитні спілки ні перед ким не відповідають. Вони навіть не були учасниками фонду гарантування вкладів. Тобто люди навіть не отримали мінімальне відшкодування. Яка накопичувальна система? Половина українців без легального оформлення. Більше того, а з якої суми накопичувати? А держава буде відповідати за ці накопичення? Вони створюють приватні пенсійні фонди. Цей фонд буде мою чи вашу зарплату. Будемо туди внески платити 30 років. Віддамо, а потім через 30 років фонд лусне. Де наші гроші? Де наша пенсія? Що нам скаже пенсійний фонд державний? Скаже, ви ж туди платили, хай вони вам пенсії платять. Або нате вам подачку, соціальну допомогу, там 1500 гривень. І будуть розказувати, що ми ще їм і должні, бо вони нам дали подачку. Тому насправді, безумовно, солідарна система сьогодні, вона вже не працююча. Тому що коли на одного працюючого два пенсіонера, ну, з моїх пенсійних внесків сьогодні виплачується нинішнім пенсіонерам. Потім, коли я буду на пенсії, за чий рахунок мені будуть платити пенсію? Не за рахунок моїх коштів. Мої кошти вже проїли 30 років назад чи 20. Тому вирішувати проблему треба. Але проблема вирішується виключно за рахунок розвитку економіки. У нас половина людей працюють у тіні. Працездатні виїхали всі з України. Попробуйте сьогодні знайти кваліфіковані кадри. Днем з вогнем не знайдеш. Тому що або не навчені, або алкаш, або там ще що-то і так далі. Тобто знайти людину нормальну – це як діаманта знайти. Тому що нормальні повиїжджали. Тому що он учитель в Україні 7 тисяч гривень, а у Польщі в 20 разів більше. Олег Валерійович, давайте скажемо, не всі нормальні повиїжджали, ну, щоб не образити наших співгромадян і наших телеглядачів. Ми нікого не ображаємо. Наші глядачі найкращі. Їх ніхто не має права ображати. Я не дам їх ображати. Я говорю про кваліфіковані трудові кадри. Що кваліфіковані трудові кадри на вагу золота. Це як бриліант. І вони вже усі задіяні. Найти когось неможливо. Олег Валерійович, пише нам глядачка. Так, Вікторія, да. Я працюю продавцем, моя заробітна плата 2800, хоча і працюю офіційно. З чого купити пенсію? О, правильно людина каже. І отаких людей, як Вікторія, більшість. Тому вирішення пенсії, проблеми пенсійного забезпечення одне – відновлення економіки. Легалізація, щоб люди легально працювали, зниження податків, щоб людина платила внески, щоб держава гарантувала ці внески, збереження. Більше того, інвестувати їх кудись треба. Пенсійний фонд, подивіться, як працюють пенсійні фонди на Заході, да? Приватні пенсійні фонди, туди вносять гроші, вони інвестують в іпотеку, в цінні папери, в казначейські зобов'язання, в ще якісь прибуткові бізнеси і так далі, і так далі. Куди в нас інвестувати? Покажіть, куди інвестувати. Он зелені інвестори інвестували кілька мільярдів в зелену енергетику. Що з ними зробили? Обдурили, закон поміняли, меморандум підписали, який не виконують, гроші не платять. Куди ще інвестувати? У спекулятивній операції? Так там прогориш. Тобто в Україні навіть немає куди інвестувати. Або, наприклад, люди взяли і інвестували в деревообробну галузь.
купили обладнання, завезли. Сьогодні скасують мораторії на вивезення лісу, який я добився. Увесь ліс вивезуть необроблений у Європу. Весь той обладнання можна на металолом викинути, тому що буде дефіцит сировини, бо вона буде коштувати космічні гроші і нерентабельне буде виробництво. Угу. Тому для того, щоб гроші ці пенсійних фондів працювали, їх треба правильно інвестувати. Інвестувати їх будуть тільки тоді, коли тут буде гарантія розвитку економічного, чесні правила, конкурентне середовище, прозорі рівні умови конкуренції і справедливий чесний суд. От і все, все взаємопов'язано. І головне – зарплата. Якщо людина, он продавець, 2900, що вона собі на пенсію, скільки вона назбирає? Та вижити б за ці гроші, там 2800. Так. Так, Черкаська область, Катеринопільський район, село Верповець. Нашу рідну школу закривають. Дуже шкода, тому що і вчителям роботи не буде. Да, на превеликий жаль, така політика по всій країні. І це дуже погана політика, яка фактично вбиває село. Коли школи закривають, ФАПи, пошту і все інше. А тому що треба одне, щоб людей в селі не було і землю продати. Тому я противник продажу землі. Хто б там що не розказував, які б золоті гори не обіцяли. Все це брехня. Яка одна мета – забрати в людей землю. Тому що земля – це єдиний ресурс, який залишився в нас, українців, як нації. Цей ресурс безцінний, це унікальний ресурс, найкращий в світі чорноземи. Людей стає більше, їсти менше. Тому задарма, задарма, по мірках глобальних, задарма, хочу забрати землю. Для нас там обіцянка за продаж землі там 3, 5, 10 мільярдів доларів. Нам здається, йолки-палки, які гроші космічні. Віддамо все на світі. Да в масштабах планети це взагалі не гроші. Це копійки, які не варті взагалі нічого. А ми вважаємо, що це космічні гроші, за які треба віддати останні. От куди нас ведуть. Угу. Нас ведуть до обезземелення і до втрати державності. А в мене є інша політика. Щоб вернути школу в село, ФАП в село, пошту в село. Головне корову вернути в село, щоб робота була і зарплата. Буде корова, житимуть сім'ї. Не буде корови, нічого не буде. Крокуємо далі. Пишіть ваші запитання. Ох, перепрошую. Або телефонуйте, кол-центр працює. Я буду озвучувати ваші повідомлення, ваші думки, ваші зарплати. Пишіть нам, скільки ви отримуєте, можете анонімно. Лише скажіть нам, де ви працюєте, в якій галузі, скільки працюєте і скільки отримуєте. Польща, це вже наступна тема, хоче полегшити працевлаштування для українців. Тамтешня заступниця міністра розвитку праці та технологій Івона Міхалек підтвердила, брак робочої сили в країні. І виправити ситуацію хочуть завдяки іноземцям. У Польщі розробляють національний план реконструкції. Він передбачає сприяння працевлаштуванню громадян з інших країн. Зокрема, влада планує посилити роль бюро праці для видачі дозволів на роботу іноземцям. А також скоротити час на їх отримання. Більше того, такі дозволи хочуть повністю перевести в цифрову форму. Вдосконалити планують імміграційну політику в Польщі. За словами заступниці міністра, робочих рук бракує не лише в будівельній чи торговельній сферах, а навіть і в IT. За даними Євростату, серед усіх країн ЄС Польща приймає найбільшу кількість іноземців за меж Євросоюзу. Найбільше з них саме українці. За останніми офіційними даними, у Польщі перебуває понад 1,3 мільйони українських громадян. Це лише за офіційними. Тож, ми пам'ятаємо, як в медичній галузі Польщі спрощували надання документів українським медикам. Зараз відкриваються кордони, відкриваються ворота для всіх інших фахівців. Ми, перепрошую, з ким залишимось зараз? Всі виїдуть і хто буде останній виїжджати, виключить світло? Не хочеться такого. Польща бореться за себе, за свою економіку, за свій ринок, за свої інтереси. Що має робити Україна? Бороться за себе. Робіть, як у Польщі. Моя мама колись їздила в 90-ті в Польщі, торгувала трусами, носками, чайниками, кип'ятильниками, чим тільки не торгували. Ті поляки побиралися, бомжі були голожопі. Подивіться, як вони сьогодні живуть. Де ми?
Тепер ми бомжі голожопі. А вони нам працевлаштовують, наших людей. Тому треба брати просто найкращі зразки. Беремо сильні економіки. Турція, Німеччина, Японія, Сполучені Штати. Дивимося, що вони для себе роблять. І робимо для себе те саме. Понятно, що кожна країна індивідуальна, але якісь загальні правила є для всіх, які працюють. Що там? Подивіться, Британія. Чому всі олігархи судяться в британському високому суді Лондона? Та тому що всі знають, що суддя високого суда Лондона, якщо постанови рішення, то це буде чесне рішення. Що суддя високого суду Лондона хабарі не бере. По телефону судді в лондонського суду подзвонити ніхто не може. Ні по соці, ні по двохсотці, ні навіть по мобільному. Ні президент, ні депутат, ні мер, ні Джонсон, прем'єр-міністр. Бо як тільки він подзвонить, це закінчиться відставкою і тюрмою. І кожен знає з олігархів, що коли він приходить в високий суд Лондона, кладе руку на Біблію і клянеться говорити тільки правду, то тільки правду говорити треба. Бо якщо сказав неправду, 5 років тюрми. А що в нас? Судді любому може подзвонити хто завгодно? Чи районний прокурор, чи голова адміністрації, чи по телефону. Зайдіть в Печерський суд до голови суду в кабінет. Що ви там побачите? Ви побачите там урядовий зв'язок. Двохсотка. Двохсотка – це найвищий рівень. Ну, по-моєму, вже трьохсотки придумали. Двохсотка, ну, це донедавна був найвищий рівень урядового зв'язку. Скажіть мені, для чого голові районного Печерського суду урядовий зв'язок? Йому не зв'язок треба урядовий, йому треба кримінально-процесуальний кодекс, кримінальний кодекс і конституцію. Все, нащо йому урядовий зв'язок? З ким він по ньому говорить? Хто йому команди роздає? От вам і відповідь, чому вони розвиваються, а ми бомжуємо. І питаємо, ой, що робити, як зупинити відтік кадрів. Да зупинити дуже просто насправді. Країну змінити. Не на словах, а на ділі. Вернути повагу до людини праці, дати умови для розвитку власного бізнесу, піднімати зарплати людям, щоб не їхали по закордонах, і зробити сприятливий інвест-клімат, хабарників поприбирати від влади, щоб кожен інвестор знав, що його гроші не вкрадуть, щоб кожна роботяща людина знала, що його права захищені. І все, і будемо круче Польщі, тому що Україна круче Польщі в 100 разів. Це ми просто себе недооцінюємо. Ми найкрутіша країна в Європі. І наш би потенціал, да, як кажуть, і в мирне русло, ціни б не було. Оце політика, яку я пропоную для країни. А не ходити просити. І саме головне, розумієте, що мене дратує, да? На біле кажуть чорне. На те, що принижує, видаю за подвиги. Кожен рік в кінці року бюджет верстають, йолки-палки, новина номер один, дасть МВФ кредит чи не дасть. Чи буде програма з МВФ, чи не буде. Чи буде те, чи не буде. А як тільки получають кредит, хоч героя України чіпляє їм за те, що кредит взяли. Чим ви хвалитесь? Це ж для будь-якої нормальної країни це елементарна операційна діяльність, про яку більшість громадян навіть не знає. Тому що більшість громадян заглядав свою кишеню. Що в них у кишені, що в їхньому холодильнику, які цифри в платіжках на комуналку, чи можуть вони заплатити. Якщо вони можуть заплатити платіжку, якщо вони можуть прогодувати сім'ю, якщо в їхньому холодильнику щось є, крім миші, яка повісилась, так вони знати не знають ні кредити, ні МВФ, ні бюджети, нічого не знають. А у нас люди жрать нічого, працювати немає де, зате вся країна обговорює, дасть МВФ кредит чи не дасть. Треба просто цінити себе, свою країну цінити. І зробити все, щоб її змінити, а не вестись на дурню всяку. Колеги поділилися інформацією. Президент України Володимир Зеленський запропонував створити новий формат переговорів щодо врегулювання ситуації в країні. За його словами, цей формат можливо було б об'єднати
з Нормандським. Як пояснив Зеленський, у новому форматі обговорювалось не лише врегулювання ситуації на Донбасі, але й повернення окупованого Криму та газопровід «Північний потік-2». Так, у нормандському форматі немає мови ні про Крим, ні про трубу, ні про гарантії безпеки. Нормандський формат і його теми в такому випадку були б частиною цієї конструкції, сказав він. Правильна ініціатива. Це давно треба було зробити. Ми кілька років вимагаємо, що треба... Нормандський формат не працює, мінські домовленості не працюють. Все це імітація. Ми фактично отримали Придністров'я на Донбасі. Восьмий рік війна йде. Але є складність, якщо додати... Ну, зараз збирається Нормандська четвірка в різних форматах, там на рівні радників, там, міністрів іноземних справ, де зустріч в Парижі, пам'ятаємо, да, була, планувалася зустріч в Берліні. Якщо ми зараз створимо формат, в який ми залучимо всі ці теми, ну, є ймовірність, що той самий же Путін скаже, я не буду брати участь в такому форматі, бо... Там для мене ці питання не піднімають. Та Путін в будь-якому форматі не збирається брати участь, тому що Путіну не треба Україна. Незалежна, сильна, європейська, інтегрована в європейські структури і в НАТО. Путіну треба, щоб тут було чорне поле, дике поле, де він буде на кожній зустрічі, в тому числі 15 червня в Женеві з Байденом, президентом Сполучених Штатів, де він буде розказувати, що Україна – це failed state. Нація, яка не відбулася. Подивіться, що там робиться і так далі. Мені байдуже, що треба Путіну. Мені важливо, що треба нам, нашій країні. Зрозуміло, що ми не живемо у безповітряному просторі. І ми не можемо робити формат, де будемо тільки самі брати участь. Тому що однією стороною цієї агресії і цих величезних проблем в Україні є Росія. Тому наша задача, і не тільки наша, а й міжнародної спільноти, просто змусити Росію. Змусити, я наголошую на цьому слові. Тому що добровільно вони ніколи не підуть на це, якщо ми не виконуємо їхні умови. Є два варіанти. Або піти на виконання умов Росії, або змусити її рахуватися. І з міжнародним правом, і з тим, щоб повернути території, відновити контроль за кордоном і так далі. Ми не можемо піти на їхні поступки, їм на поступки. Зрозуміло, що життя – це не чорно-біле. Можливо, десь і варто йти на поступки. Але ж вони хочуть від нас чого? Вони хочуть, щоб Україна відмовилась від своєї державності, від своєї самостійності, від права українцям самим визначати свою долю. Вони хочуть, щоб ми погоджували це з Москвою, щоб ми були її сателітами. Ми не можемо на це піти, тому що ми втратимо державу. Значить, в нас залишається один варіант – змусити їх виконувати ці умови. Чи може зробити це Україна одна? Ні, не може. Тому що ми не можемо протистояти одній Росії. Значить, ми повинні переконати весь цивілізований світ бути разом з нами по нашу сторону. І я вважаю, що Зеленський правильно робить, що піднімає, хоча б піднімає ці теми про зміну формату переговорів. Щонайменше учасники Будапештського формату повинні сидіти за цим переговорним столом. Сполучені Штати, Британія, Китай, Франція, Україна і Росія. Ті, хто підписували Будапештський меморандум, ті, хто гарантували повагу нашого суверенітету і територіальної цілісності. Одна із тих, хто підписав Будапештський меморандум, Росія порушила їх. Що мають зробити всі інші учасники? Змусити виконувати те, що написано. Тому що якщо сьогодні вдалося у випадку з Україною порушити і не відповідати, то завтра будь-яка країна стане жертвою знову російської агресії, як це відбулося з Грузією у 2008 році. І світ проковтнув тоді цю агресію Росії проти Грузії. Вони пробачили це фактично Путіну. Давайте говорити речі своїми іменами. І 13-й рік частина грузинської території окупована. 8-й рік окупована частина української території. Якщо Росії це зійде з рук, яка інша країна стане жертвою? Прибалтика, країни. Польща, Чехія, Румунія, Молдова, яка теж російська армія на її території. Агресор має бути зупинений. Іншого варіанту немає. Щодо «Північного потоку-2». Гра не закінчена, поки вона не закінчена. Я вважаю, що є ще шанс. Навіть якщо є 0,0001%, треба боротися.
Ніколи не припиняти боротися. Байден сказав занадто пізно. Значить, буде розмова президента Байдена і Зеленського. Я сподіваюся, що президент України знайде слова для того, щоб переконати президента Байдена не відступатися від принципів. Тому що якщо вони відмовляються від боротьби проти Північного потоку-2, вони фактично погоджуються на те, що Європа стає повній енергетичній залежності від Росії. Україна вже була такою залежною від газу. Україна півтора роки ось була залежною від електрики російської. Чим це закінчилось? Знищенням енергетичної незалежності України. Знищенням усіх потужностей. Сьогодні вся енергетика – банкрот. От до чого веде купівля російських енергоносіїв. Тому що для Росії це не бізнес, а це політика, це геополітика і це експансія. За російськими енергоносіями йде російська зброя і російські інтереси. І якщо Сполучені Штати віддають Європу на поталу російської агресії, вони повинні усвідомлювати всі наслідки цього. Пише нам Тетяна, два повідомлення. Перше – це відсилання до нашої розмови про пенсіонерів в школі. Да? Вчитель після 70 років вже навчити не може, він не розуміє сучасних дітей, пише нам Тетяна. Тому освіта неякісна, чому про це ніхто не думає. Поважати пенсіонерів потрібно, але і про дітей думати теж потрібно. І наступне запитання від неї, вона присилає фото, що де нібито в Литві в магазині стоїть наша олія і каже, що в перерахунку це 40 гривень. Чому в Україні вона по 60? Тому що наживаються глитаї. Прізвище одного із цих глитаїв – Вірєвський. У грудні минулого року оцьому Вірєвському глитаю, олігарху, знизили податок. Він головний виробник олії в Україні. Кернел. Вони, до речі, на Чернігівщині, в моєму селі Комарівка, де я в інтернаті вчився, хочу зараз там побудувати якийсь комплекс для виробництва хімдобрив. І люди там протестують. Так от я хочу всім своїм землякам сказати, ми підтримуємо їхню боротьбу. Хай себе травлять. Хай той Кернел построє хімдобрива у дворі в Вірєвського. І хай себе травить. І своїх дітей. Я їм бажаю всім здоров'я, але нехай не травлять моїх земляків. Так от йому знизили податки. Був 20% податок на ПДВ, став 14%. А ціна на олію виросла. Чому? Тому що знизили податки на сировину. Щоб вивозять з України задарма сировину і податки не платять. А на переробку податок залишили той самий. Хліб ми купуємо в магазині, 20% заплати. Олію купуємо, 20% заплати податку ПДВ. Цукор, 20%. А за те, що вони вивезуть зерно з України, неперероблене, 14%. Скажіть, хто виробництво буде робити в Україні? Якщо вивезти зерно з України вигідніше, ніж поставити виробництво. Бо на виробництво ти 20% должен заплатити, а на вивезене з України зерно 14%. Що це за політика? Як не вбивство села? Щоб не було ніякого виробництва. Тому, щоб був порядок, податкова система повинна бути справедлива. І контроль, щоб не наживались. Велика Писарівка Олександра, 56 років. Померла жінка, коли дитині було 10 місяців. 3 роки виховував як мати без оплати. І цього терміну не вистачає до стажу. Це правильно чи неправильно? Ні, неправильно. Це повинно входити в термін, коли батько доглядає, коли один чи батько, чи мама доглядає дитину. Це повинно йти в трудовий стаж. Так само, як і догляд, от я пропонував законопроект, на жаль, його не прийняли. Радикальна партія обов'язково доб'ється, щоб цей законопроект був прийнятий. Є родичі, які лежачі. Людина доглядає, нічого, там 17 гривень получає допомоги від держави. Це ж робота, це важка, каторжна робота. І це економія держави, тому що не кожен соціальний працівник встигне. Якщо чоловік не відмовляється від лежачої жінки чи навпаки, якщо її доглядає і так далі, то все це повинно йти в трудовий стаж. Дякую.
Мені дуже прикро за розмір моєї пенсії. Я все життя не цуралася жодної роботи, мало відпочивала. Думала, на старості років хоч поживу, але на 2600 особливо не пошикуєш. Ганна, Вінницька область, 70 років. Да, пані Ганно, мені теж дуже прикро, що у вас така принизлива копійчана пенсія. Тому ми добиваємося, щоб її переглянули. І щоб пенсії були не в прокурорів і суддів, а в тих людей, які все життя отак важко працювали. Особливо незаслужено ображені – це колишні колгоспники, люди, які працювали в селі. Що їм раніше на ту зарплату платили? Або натурпродуктом, даючи з зерном, чи сахаром, чи олією, або трудодні. І виходить так, людина 50 років пропрацювала в колгоспі, чи на тракторі, чи на фермі, чи ще десь, а пенсії немає. Як таке може бути? Тому ми пропонуємо, щоб для ветеранів праці сільськогосподарської був прийнятий окремий закон пенсійний, який би не окремий закон пенсійний для суддів і прокурорів, і для чиновників, а для колгоспників, для ветеранів, щоб враховував всі ці нюанси. Дякую. Ще декілька запитань від наших телеглядачів. Добрий день, моя зарплата 3500 гривень. В мене троє дітей. Не вистачає грошей. Працюю тракторщиком. Петро, 27 років, місто Броди. Петро, вітаю вас, друже. От за вас і за ваших дітей і борюся. І тому, коли мені розказують, що це популізм, піднімати зарплату, ні, це не популізм. Це єдина можливість більшості людей вижити в Україні. Пам'ятаєте, як в тому відомому фільмі? Не дай Бог тобі жити на одну зарплату. От мільйони людей живуть на одну зарплату. Причому копійчани. В кіно якраз навпаки, щоб ти жив на одну зарплату. Да, да. Так коли ти житимеш на одну зарплату, ноги протягнеш. Як отому Петру на 3500 дітей прогодувати своїх? І самому ще щось з'їсти. Тому ми і добивали, щоб піднімали зарплату. Я хочу нагадати, в 2017 році завдяки радикальній партії вдвічі підняли зарплату. Вдвічі. І ми далі будемо це робити. Але для того, щоб піднімати зарплату, треба економіку відновлювати, робочі місця робити, а не пусті папірці друкувати, що зарплату підняли, а ціни швидше зарплати піднялись. Крокуємо далі. Ще запитання від глядачів і будемо додавати ще інформацію. Так, мене дуже цікавить відповідь. Да, як молодим людям розвинути свій бізнес? Багато молодих людей їдуть на заробітки за границю, щоб забезпечити свої сім'ї. Чому держава не надає ніякої допомоги для розвитку власного бізнесу? Люди змушені брати кредити та платити великі відсотки у банки. Правильно людина каже, що має бути підтримка. Це доступні кредитні ресурси. У Польщі кредит у банку 3-5% максимум. А в нас 20% і не підходить. От до тих пір, поки буде 20%, бізнес не може розвиватися. Він не може бути конкурентний. До тих пір, поки податки будуть піднімати, бізнес програє. Ми живемо в глобальному світі, глобальна економіка. Сьогодні ми конкуруємо виключно за рахунок дешевої рабської робочої сили. Коли люди получають копійчані зарплати. А треба навпаки конкурувати високими зарплатами, щоб менше платили за енергоносії, дешеві кредити, модернізація, звільнення від податків нового обладнання. Технологічний прорив треба, технологічна революція, якщо хочемо бути сучасною країною. А що сьогодні робиться? Добивають основні фонди, які там по 100 років ті станки стоять, і їх добивають. Хто їх міняє? Де програми масштабні модернізації, інновації, нові технології, де програми бюджетні чи державні стимулів для оновлення основних фондів? Немає нічого, тому що живуть одним днем. Ніхто не дивиться в завтрашній день. Нікому не треба завтрашній день. Живуть, ліж би сьогодні щось потягнуть, кишені набить, завтра кудись побігли, одних шукають, інші бігають, треті сидять. Відкупилися, вийшли, і все, і далі на прихватизованому березі озера сидить рибку лови. І під задницею мільярди закопані. Добрий вечір. Мати пропрацювала всю все життя на заводі з стажем, пенсія 1900, батько на фабриці 1900. Як так? Запоріжжя. От
Дивіться, всю програму ми говоримо про копійчані пенсії. З усієї країни люди дзвонять і розказують про свої копійчані пенсії. Чому? Тому що низькі зарплати були і несправедлива пенсійна система. Як це вирішити? Піднімати зарплати і робити справедливу пенсійну систему. І справедливу оплату праці. Усіх цих людей копійчані пенсії, тому що в них були копійчані зарплати. В молоді, яка сьогодні так само працює за копійчані зарплати, будуть такі самі копійчані пенсії. Тому щоб люди через 20 років нам не дзвонили на ефір і не питали, як їм прожити за 1600 гривень пенсії, відповідь сьогодні має бути. Піднімати зарплату, легальне працевлаштування, відновлення економіки і побудова справедливого суспільства, де будуть справедливі пенсії, справедливі зарплати, справедливий соціальний захист для тих, хто потребує, і справедливі умови для бізнесу, для тих, хто хоче працювати. Тому що держава не може всіх забезпечити. Для того, щоб забезпечувати соціальні категорії громадян, треба взяти звідки гроші. Хто дає гроші? Бізнес. Малий, середній, великий бізнес. Тому до бізнесу треба ставитися з повагою, створювати умови для розвитку, давати їм максимальні стимули, щоб створювали робочі місця і платили людям високі зарплати. Хворіла коронавірусом, продала корову. Соціальна служба буде компенсувати ці гроші? Коронавірусом людина хворіла. Да, ні, да. Вони ж нічого не дають. Ви подивіться, навіть закон, який медикам обіцяв доплати, чи, не дай Бог, помер медик від корони. Я знаю історії, мені розказували реальні медики, що їх заставляли написати заяву під загрозою звільнення, що короною захворіли не в лікарні, а десь там в громадському транспорті чи вдома. Сусід прийшов, приніс. А що говорити за людей? 2 мільйони людей перехворіло в Україні. Хто їм що? Хоч копійку вернули? Чи корову, чи хоча б 100 гривень? А 50 тисяч людей, які померли? Хто їхнім рідним поміг? Все це на совісті влади. І отого Степашки, який від відставку відправлений, давно треба в шию було гнати. Провалили вакцинацію, провалили все. Так, крокуємо далі. Наступна тема. Ми згадували вже коротко, але зараз я хочу, щоб ми відкоментували це і відкоментувала це народний депутат України, тому що тема дійсно важлива. Національна комісія з питань тарифів минулого тижня таки погодилась зупинити імпорт електроенергії з Росії і Білорусі. Однак, всупереч закону, заборону ввели лише на 4 місяці до жовтня. Група народних депутатів вже заявила про незгоду з таким рішенням і вимагає повної заборони імпорту до того часу, поки Україна не приєднається до енергосистеми ЄС. Нагадаю, з початку року Україна витратила на імпорт російсько-білоруського струму 1 мільярд гривень, навіть більше. Зараз з нами на зв'язку народний депутат від фракції «Слуга народу» Людмила Буймістер. Людмила, вітаю вас. Добрий вечір. Дякую, що долучилися до ефіру. Так, хочу почути Людмилу. Поки що не чую. Доброго вечора. Чуєте? Вітаю. Да, вже чую. На вашу думку, чому НКРЕКП не захотіла обмежувати імпорт до кінця року, як це передбачено законом? Які ризики для енергосистеми несе збереження російсько-білоруського імпорту після 1 жовтня? Ну, дії нашого регулятора, в принципі, складно розуміти і коментувати, адже ми, коли регулятори приймають такі історичні рішення, без перебільшення, не чуємо жодної аргументації від них, чому вони приймають рішення виключно до 1 жовтня. Так, все зрозуміло, регулятор знає, що нам знадобиться імпорт струму, скоріш за все, в наступному опалювальному сезоні. Розписуватися у власній неспроможності нічого з цим зробити до 1 жовтня, яке регулятор фактично заклав в своєму рішенні, означає, що вони навіть не роблять публічних заяв про те, що вони будуть прагнути зменшувати обсяги технічно необхідного імпорту для балансування нашої енергосистеми. Я підкреслюю, це безпека роботи всієї енергосистеми України, яка сьогодні залежить від імпорту.
кожен опалювальний сезон. І ми, як країна, яка восьмий рік знаходиться у стані війни, повинні розуміти, що це пряма загроза від агресора. Адже агресор контролює сьогодні безпечну роботу нашої всієї енергомережі. Більше того, з сьогоднішньою ситуацією навколо Північного потоку-2, який може бути цілком добудований, я взагалі не розумію, яким чином ми будемо забезпечувати свою енергонезалежність. І таке відчуття, що сьогодні це насправді дуже мало кого хвилює. І точно це не хвилює наш регулятор. Тому ми точно будемо вимагати заяв дуже рішучих щодо повного обмеження імпорту з Росії та Білорусі. Тому що це запорука того, чи приєднаємося ми до європейської енергомережі, як ми це публічно заявляємо, що ми туди прагнемо. Так якщо ми туди прагнемо, треба реальні кроки в тому напрямку, а не приймати публічні рішення тільки тому, що в Білорусі славнозвісні події з захопленням літака, і хоч якось вони повинні були б відреагувати. Вони повинні дивитися стратегічно. Так, дякую, Людмила. Так, хочеться, щоб почули вас і ваші колеги. Безпека – це не завдання регулятора, яким він повинен керуватися, приймаючи рішення. Оце мені абсолютно незрозуміло. І наводяться якісь там абсолютно незрозумілі аргументи про балансування інтересів споживачів. Це про що? Людмила, дякую вам за те, що долучилися. Людмила Буймістер була з нами на зв'язку, народний депутат України. Олег Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, ми згадували цю важливу тему, але якщо частина депутатів це розуміє, чому про це не говорять більшість? НКРЕКП минулого тижня прийняло рішення, де обмежили імпорт білоруської і російської електроенергії до 1 жовтня. Чи нормальне це рішення? Ну, можна сказати, що да. Чому я так вважаю? Тому що, по-перше, воно запізніли. Це треба було приймати не минулого тижня, а давним-давно. Більше того, був злочин міняти закон для того, щоб запустити сюди в Україну російсько-білоруську електрику. Якби не це злочинне рішення, у 2023 році українська енергосистема вже була б об'єднана з європейською. З усіма перевагами від цього для українських споживачів. В результаті злочинного рішення про запуск в Україну російської і білоруської електрики нас відкинули на 5 років назад. Тепер НКРЕКП начебто обмежує до 1 жовтня. А що після 1 жовтня зміниться? Так от вони сьогодні всіма своїми діями роблять все для того, щоб Україна вимушена була в наступний опалювальний сезон купувати імпорт. Тому що сьогодні в результаті дії НКРЕКП як регулятора на ринку енергетики заробляють трейдери. Усі виробники – банкрути. А всі прибутки заробляють трейдери, які не виробляють електроенергію. Виробники електроенергії в банкротстві, а трейдери, тобто спекулянти, заробляють. НКРЕКП на це закриває очі. Чому? Тому що я вважаю, що в них там є особистий інтерес. Очевидно, вони афілійовані з цими трейдерами, і частина цих корупційних потоків, у тому числі, йде й членам НКРЕКП. І це предмет для масштабного розслідування корупції в НКРЕКП. Тобто вони сьогодні в результаті їхніх рішень вимиваються кошти з енергосистеми, немає коштів на закупівлю вугілля, а потім вони будуть зимою нам розказувати, що Україна вимушена купувати імпорт, бо не забезпечили вугілля. Вугілля з неба не падає. Хто не знає, вугілля добувається під землею, у лавах. Для того, щоб закласти лаву, треба потратити сотні мільйонів гривень для того, щоб отримати це вугілля. Заплатити зарплату шахтарям, заплатити за безпеку праці, заплатити за обладнання, видобути вугілля, довести його до станції, заплатити за використання вагонів і забезпечити енергобезпеку країни. На все це треба гроші. Гроші так само з неба не падають. Гроші платять споживачі. Тому завдання НКРЕКП – створити такі ринкові умови, щоб споживачі платили чесні тарифи, а виробники отримували чесний дохід. Вони не можуть продавати електроенергію за 40 копійок, як це було минулого тижня, коли її собівартість гривня 60. Хто покриє різницю? Де взяти гроші?
Тому вони, я вважаю, що сьогодні НКРЕКП спеціально створює умови, щоб наступний опалювальний сезон Україна знову купувала імпорт, знову звинувачувати наших виробників, що вони не підготувались до зими, але при цьому викручували їм руки. Який вихід із ситуації? Розформувати НКРЕКП, і це в повноваженнях президента, обрати новий склад НКРЕКП, де будуть люди працювати на українську енергонезалежність, а не на білорусів чи не на, на росіян. І ключове – це чесні, прозорі, ринкові, європейські правила на енергоринку. Сьогодні все в ручному корупційному режимі вирішує регулятор. Хто який чемодан грошей занесе, такі рішення й приймають. Платять за цю корупцію українці в своїх космічних тарифах і що залазять до них у кишеню. Тобто чесні, прозорі, рівні умови і правила на енергоринку дадуть реальну енергонезалежність і абсолютну підготовку до наступного опалювального сезону. Дякую. Ще декілька запитань від наших глядачів. Львівська область, Ольга, 40 років. Чи можливо на законодавчому рівні відмовитись від взносу у пенсійний фонд? Я думаю, що да. Якщо ви ніде не працюєте, то ви не платите внески до пенсійного фонду. Угу. Так, в наших реаліях нехай платять нам хоча б по 8-9 тисяч, те, щоб мінімальна така була зарплата. Катерина, Київ, 61 рік. Пані Катерино, я підтримую це. Тому і вважаю, що ті підвищення мінімальної зарплати, які робляться зараз, це подачки. Коли збирають позачергове засідання парламенту, щоб на 200 гривень підняти мінімальну зарплату. Мінімальна зарплата, зважаючи на ціни, на все, повинна бути 8-9 тисяч гривень. І звільнить мінімальну зарплату, радикальна партія, це в нашій програмі, від податків. І ми це зробимо. Люди, які отримують мінімальну зарплату, не платитимуть податків із своєї зарплати. І в людини трагедія, вона хоче поставити запитання і поділитися. Я простий мужик з села, вчора їздив на тракторі, він зламався. Не знаю, хто має це ремонтувати, куди звертатися, зараз без роботи. Петро. Трактор у Петра приватний, да? А ось, Петре, ви що, чому ви не знаєте, хто має його ремонтувати? Ви вкажіть, ну, чий трактор? Та, ну, понятно, чий трактор. Людина, видно, працює сам на себе. Збирав десь там гроші, купив тракторець, а зараз нема за що ремонтувати. От повинні бути державні програми підтримки якраз таких людей, щоб було за що трактор відремонтувати. А Петру сьогодні, йому 61 рік, а йому нові податки вводять. Щоб він і трактор продав, і землю задарма віддав. Ні, то інше, 61 рік, тут без віку. Так, ще декілька запитань. Якщо встигну, будь ласка, не пишіть дуже великі повідомлення, тому що я не встигаю читати в ефірі. Чому ліки, як у вільному продажі в ЄС, в нас, в Україні, не купити? Чим займається МОЗ? А хто сказав, що у ЄС вільно ліки можна купити? Друзі, ви там без рецепту від лікаря? Без рецепту там неможливо. Я у Німеччині намагався купити ліки. Без рецепту ніхто нічого не дасть. Зубної пасти без рецепту не дадуть. І між прочим, це правильно. Но якщо там підробляють ліки, це на все життя ти проклятий і ніколи ніякої роботи не знайдеш. Там же цілі династії, там аптека працює 200-300 років. Одна і та сама сім'я. А у нас, зайдіть в аптеки, половина ліків фальшиві. От за це розстрілювати треба. Людина йде в аптеку, дає останні гроші, у неї серце болить, у неї ще щось болить. І що вона взамін купує? Фуфло, фуфломіцин замість реальних ліків. От за це треба в тюрму на все життя сажати. Де відповідальність? Немає. Космічні гроші платять, непонятно за що, за крейду. У Німеччині за це на все життя ти втратиш репутацію, і з вовчим білетом ти і твої діти ходитимуть. А в Україні байдуже, всі дурять людей, і ніхто не відповідає. Оце величезна проблема. Так, на цій ноті ми будемо дякувати Олегу Валерійовичу. Може, давайте не на приємні, проблемі, давайте. А щось приємне. Давайте, скажіть щось добре нашим українцям, щоб з добрим настроєм залишити студію. Щоб добре. Да, завтра день захисту дітей. Да, і завтра день народження моєї рідної сестри. А ще завтра початок літа. І тому я бажаю всім це літо провести трошки краще, ніж минуле літо. Я бажаю всім здоров'я, віри в себе, в свої сили, в своїх дітей. Щоб ваші діти, ваші онуки вас радували.
і ще віри в рідну країну. Тому що це найкраща країна. І давайте ми її разом з вами зробимо комфортною для життя кожної людини. Угу. Дякую, Олег Валерійович. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами.